Миколаївський тепловозоремонтний завод спільно з Ленінським районним центром зайнятості влаштували екскурсію підприємством. Охочих дізнатись, як виглядає робочий процес, було чимало серед них і бійці, які повернулися з зони АТО. Демобілізований боєць 79-ї аеромобільної бригади Роман Бойко також прийшов подивитися, як працює Миколаївський тепловозоремонтний завод. Дуже впечатлило, я не представляв, що таке мощі, думав, що у нас все вже давно в нищете и не работает. Оказывается, завод хорошо функционирует. Только что видели с виду новый тепловоз, а он на самом деле отремонтирован. То есть большие впечатления от завода. Екскурсію для зацікавлених миколаївців влаштував Ленінський центр зайнятості, щоб привернути увагу тих, хто бажає працевлаштуватись, та допомогти їм у складному пошуці робочого місця. Ну, в такое сложное время, которое сейчас в Украине, где сокращаются рабочие места по всей Украине, в городе Николаеве, очень приятно, что есть вот такие предприятия, которые работают, не только работают, а создают новые рабочие места. И мало того, еще занимаются волонтерством в наше это сложное время. Мы решили провести здесь экскурсию. Конечно, мы смежные районы, мы не с этого района, Ленинский район. Но очень приятно, что руководство идет нам навстречу, с нами встречается, проводит экскурсии, дают рабочие места. За словами директора заводу, такі екскурсії вони проводять не вперше. Проте завжди раді приймати на підприємстві гостей. Можна це назвати так званий промышленный туризм своего рода. Ну и при этом надеемся, что, возможно, кого-то заинтересует. У нас сегодня есть открытые вакансии на ряд людей. И, возможно, кто-то из сегодняшних посетителей окажется нашим будущим работником. У каждого экскурсанта была своя мета участия у экскурсии підприємством. Сюда я пришел просто пожать руку директору, посмотреть на него и поближе познакомиться. Навіть якщо хтось із запрошених не зголоситься йти на завод працювати, враження від екскурсії запам'ятаються їм надовго. Анна Бурейко, Сергій Єрмаков, телевізійні новини Миколаївщини.